Повістки від військкомату вручатимуть прямо на роботі. Подробиці у випуску. Глобальній війні бути, і ми до неї стрімко наближаємося. Прогноз Буданова. Мінус 990 окупантів і один, але дуже важливий міст. Українські захисники знищили купу живої сили та логістично важливу для ворога споруду на Донбасі. Готуємося. Прийдешня зима буде важчою за попередню. Чому так? Дивіться далі. Пішла голота на вигадки. Палестинці стверджують, що виготовляють смертоносні ракети з водопровідних труб. Засунь свій язик в одне місце і помри в тиші. Так, краснодарський депутат відповів коміку Семену Сліпакову, коли той висловив співчуття ізраїльтянам. Неонацисти і любитель «руского міра» в рубриці «Зрадники» Павло Губарєв. Вітаю на каналі «Україна сьогодні». Далі про найважливіше за останню добу. Ще один міст, який втомився. Цього разу причиною втоми стали керовані авіаційні бомби пілотів ЗСУ. Мова йде про шляхопровід між Ясиноватою та Горлівкою. Міст мав стратегічне значення для рашистів в їхньому намаганні наступати у бік Авдіївки. Його використовували як для перекидання техніки та військових, так і для забезпечення російських підрозділів. Тепер можна констатувати, що логістика окупантів на цьому напрямку буде значно ускладнена. При цьому наші оборонці мають успіхи у знищенні не тільки логістики, а й живої сили росіян. Детальніше розпитаємо у нашого військового оглядача. Він уже з нами на зв'язку. Тож, Вова, привіт! Тобі слово! Богдане, привіт! Дійсно, цієї доби наші захисники добряче попрацювали над зменшенням чисельності рашистів на нашій землі. Опівночі на Сумщині бійці тероборони зупинили ворожу ДРГ. Відомо, що ті планували атаку на об'єкт критичної інфраструктури. По диверсантах відкрила вогонь із артилерії та мінометів, після чого група з 8 чоловік понесла втрати та відступила. За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. Спроби були недопущені, ворог понісши втрати, відійшов. Зазнав втрат ворог і безпосередньо на фронті, причому рекордні за останні місяці. Так, особового складу рашистів вдалося ліквідувати майже 1000 чоловік. Також знищено 42 танки, більше 40 броньовиків та більше 30 артилерійських систем. Також не дорахувались окупанти і 2,5 десятків автівок та паливозаправників. Битва за ворота в Донецьк. Так, західна преса вже охрестила сьогоднішні бої в районі Авдіївки. Третю добу там тривають запеклі зіткнення і переважна кількість втрат ворога саме з цього напрямку. Генштаб повідомив, що за добу в цьому районі вдалося відбити 10 атак ворога. Одна з останніх – спроба просування великої бронеколони росіян від Красногорівки – частину колону, близько 20 одиниць техніки, вдалося знищити. Там буквально через Спартак Донецьк, через Веселое, через ДАБ, теж Донецьк, часті міста. Тобто, по великому счету, цей плацдарм українська армія може використовувати для заходу в Донецьк, деокупації. Росіяни прекрасно це розуміють. Пытаются обезопасить Донецк, обезопасить от такого рода операции. Тим часом операцій однозначно побільшає. Це можна констатувати, враховуючи ту кількість військової допомоги, яку Україна отримує за результатами 16-го засідання «Рамштайн». Зокрема, США передасть нам $200 мільйонів, боєприпаси для ППО, артилерійські боєприпаси та ракети. Німеччина готова надіслати додаткові ракети та танки. Данія на початку наступного року пообіцяла передати винищувачі F-16, а Бельгія готуватиме пілотів та надасть технічну підтримку українському флоту винищувачів. Іспанія надійшла додаткові системи ППО та 1,5 мільйона євро на розмінування. Литва готує до відправки зенітно-ракетні комплекси «Насамс» та артилерійські боєприпаси. Фінансову підтримку у $95 мільйонів надасть Фінляндія, у 25 мільйонів – Канада, у 18,5 – Норвегія
та ряд військово-стратегічних домовленостей укладено з Болгарією. Тож, всупереч всім сподіванням росіян, Україна без підтримки не залишиться. Ну і на цьому у мене все. Богдане. Дякую, колего. Повістки можуть вручати прямо на робочому місці. Про обов'язок роботодавця вручати повістки своїм працівникам розповіли у ТЦК. Речник Полтавського обласного військкомату майор Роман Істомін сказав про це в інтерв'ю виданню «Телеграф». Відповідаючи на питання, чи існує план для підприємств із мобілізації. За його словами, керівники уповноважені вручати повістки своїм підлеглим. Для зручності можуть навіть давати транспорт, аби люди організовано й оперативно могли пройти військово-лікарську комісію. А ось якщо роботодавці не будуть виконувати ці розпорядження, їх можуть оштрафувати, пояснив посадовець. Отримання першої повістки не означає відправку на фронт. Військовозобов'язані мають з'явитися у ТЦК, аби оновити свої дані. Чи дотримуються цих правил львівський військкомат, перевірятимуть. Мережею шириться відео, як нібито його працівники силоміць затримали гостя міста. Киянина. Очевидці кажуть, чоловіка схопили під час прогулянки ввечері. Буцімто провели медкомісію, а вже зранку він був на полігоні на Рівненщині. У військкоматі вже відреагували та розпочали службову перевірку. Знімай. От як нас пакують. От зараз якраз для слідчої оперативної групи. Так ви що, поліція, щоб ви його хопали? Поліція віддали. Ви судді, щоб його бити? Як знаєте, діти, чесне слово. А як ви вважаєте, наскільки правомірно вручати повістки українцям на робочих місцях? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Нам це важливо, а вам цікаво. Як довго може тривати війна в Україні? Наскільки ми близько до Третьої світової? Хто він, дуже проблемний російський генерал для України? Та якою буде битва за електроенергію цієї зими? На усі ці питання відповів керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Про головне з інтерв'ю з ним розкаже моя колега Катерина. Привіт, розказуй. Привіт, Богдане. Новий прогноз від головного українського розвідника. Він скоригував свої минулі передбачення про терміни закінчення війни. Шанси завершити її у 2023 році, як Буданов говорив на початку року, значно зменшилися. Тепер очільник ГУР обережніший у своїх заявах. По, скажімо так, оцінці економіки, без особливих проблем, скажімо так. До 2025 року Росія може її собі дозволити. За кількістю техніки, ну, до 26-го року це максимум, а скоріше швидше, тому що темпи знищення і відновлення техніки, які відбуваються зараз у них, вони не такі, темпи відновлення не такі високі, а от темпи знищення дуже високі. Тобто втрати не покриваються ремонтом і виробництвом нового. Ну, це так само ми виходимо з вами десь 25-й рік. По людському ресурсу абсолютно цілком зрозуміло. Там навіть не говоримо, зрозуміло. Не хочу вам казати цифру надовго. Водночас шеф української розвідки нагадав, що Україна теж не маленька, і ми маємо також людський ресурс для ведення війни. Україна отримує допомогу від США, Британії, усього цивілізованого світу. Росія перекриває свій брак в озброєнні в співпраці з Іраном та Північною Кореєю. Однак війна продемонструвала, що сукупні витрати на озброєння набагато більше, ніж те, що можна виробити. За словами Буданова, увесь світ виявився неготовим до війни такої інтенсивності. Це один із висновків, які, ймовірно, зроблять усі. Тому у майбутньому країни намагатимуться нарощувати арсенали свого озброєння. За сукупністю географії, за сукупністю країн, які втягнуті тим чи іншим чином в цей процес, да, а ми бачимо кілька конфліктів, які на перший погляд здаються як регіональні, окрім України, да, але вони всі пов'язані між собою одними і тими самими країнами. Тому це, якщо хочете, можемо сказати, мережа. Тож так, я вважаю, що все ж таки ми досить швидко наближаємось до глобальної війни. Однак Буданов сподівається, до кінця року вдасться деокупувати деякі українські території, зокрема Бахмут. На ситуацію на полі бою вплинули різні причини, об'єктивні, суб'єктивні, але більшість не пояснив, бо має тримати державну таємницю, і це не для публічного обговорення. Ми з нього вибилися.
Ми не відстаємо, бо вибились, це трошки інакше тлумачення. Тобто все пішло взагалі шкереберть? Не все пішло шкереберть, а ми... Давайте без уточнення і роз'яснення цього всього. Ми вибились з графіку. Нехай кожен зробить з цього свій висновок. А ось у відповіді на питання про замороження конфлікту – категоричний. Цього не можна допускати. По-перше, це буде зрада людей, які залишаться на окупованих територіях. А по-друге, ну якось негарно з точки зору, як мінімум, пам'яті тих, хто загинув. А за що загинули? Ну і тих, хто зараз воює. Нас знову чекає битва за електроенергію. Адже сил і засобів у росіян достатньо, щоб створити цілком реальні проблеми не тільки нашій енергетиці, але й нафтогазовій сфері, промисловим підприємствам, військовим об'єктам, сказав очільник ГУР. Водночас Кирило Буданов не виключає, що і на Росії можливі блекаути. Про те, що ця зима буде важчою, ніж попередня, такий прогноз озвучив і голова ДТЕК Максим Тімченко. Очільник енергохолдингу передбачає непростий період через ймовірні масовані обстріли енергосистем Росією. Удари будуть інтенсивніші, а через попередні атаки маємо менші резерви потужності, пояснив Тімченко. Водночас посадовець каже, хоч систем ППО може бути недостатньо, ситуація з цим видом захисту почала покращуватись від минулого року і поліпшується з кожним місяцем. Військові та енергетики готові реагувати на усі виклики. У селі Гроза на Харківщині ідентифікували усіх загиблих. І, на жаль, з'ясувалося, що 59 людей вбили росіяни прямим влучанням «Іскандеру». Всі місцеві мешканці – пенсіонери, медики, фермери, вчителі, підприємці – загинули цілими родинами у декілька поколінь. Одного із загиблих, 60-річного чоловіка, криміналісти встановили по 20 частинам тіла. Вчора в реанімації померла постраждала від атаки 53-річна жінка. Всі, хто там зазнали ушкоджень, вони у досить важкому стані. Ну і ще двох людей було ідентифіковано на місці, які раніше там рахувалося, як зниклі безвісти. Ось такі новини, Богдане. Дякую, Катю. В Ізраїлі через бойові дії останніх днів загинули щонайменше 7 українців. Ще 9 наших співгромадян зазнали поранень. І стільки ж вважаються зниклими безвісті. Про це повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. Після 9-годинного затища терористи Хамасу відновили ракетні обстріли Ізраїлю. На ранок сигнали повітряної тривоги пролунали щонайменше в 6 містах. Докладніше про сьогоднішню ситуацію в Ізраїлі та секторі Газа розпитаємо мого колегу. Вітаю, Олексію, тобі слово. Привіт, Богдане. Ситуація на кордоні з сектором Газа залишається напруженою. Після невеликої паузи Хамас відновив обстріли. Цього тижня бойовики випустили близько 5000 некерованих ракет по ізраїльській території. Вже відомо про понад 900 загиблих і сотні зниклих безвісті. Аби тероризувати мирні ізраїльські міста, палестинці збирають подібні ракети дуже сумнівної якості. По суті, це водопровідні металеві труби, начинені вибухівкою і дуже примітивним твердопаливним двигуном. Касами, як їх називають бойовики, відрізняються мізерною точністю та некерованою траєкторією. Бойовикам не важливо, куди потрапить снаряд. Головне – сам факт влучання. Станом на зараз Цахал проводить масштабну атаку по сектору Газа. Авіаудари припали на основні місця скупчення терористів. Зокрема, були атаковані підземні тунелі та будинки високопоставлених командирів Хамасу. Армія оборони Ізраїлю в межах посилення власної позиції на півночі країни розгорнула сили резервістів у містах на кордоні з Ліваном. Їм доручено встановити додаткові блокпости та загородження, аби унеможливити провокації з півночі. Аби унеможливити провокації, перекидає додаткові війська до кордону з Ізраїлем і Йорданія. Тамтешні палестинці буцімто погрожують прорвати блокпости і допомогти бойовикам Хамасу. Однак офіційного коментаря з цього приводу від влади Йорданії поки що не було. Ще одна важлива новина. Сполучені Штати офіційно заявили, що не мають наміру вводити війська в Ізраїль. Про це розповів координатор Ради національної безпеки і стратегічних комунікацій Джон Кірбі.
При цьому він додав, що президент Байден завжди гарантуватиме, що ми захищаємо і відстоюємо наші інтереси національної безпеки, де б ці інтереси не знаходилися, в тому числі, зокрема, і в цій частині світу. Нагадаємо, перший транш додаткової безпекової допомоги Ізраїлю з боку США у відповідь на напад Хамаса був відправлений Білим домом ще в перший день війни. При цьому у Капітолії готується додаткове фінансування для Ізраїлю, України та Тайваню. Об'єднати запити трьох країн вирішили, аби таким чином збільшити шанси на схвалення підтримки Києва. До речі, про підтримку. Президент Володимир Зеленський може приїхати до Ізраїлю з візитом солідарності. Така подорож наразі повністю не спланована. Втім, перші контакти між відповідними службами Ізраїлю та України почалися. Це має принципове значення для нас, не лише для України, а для всієї Європи. За наявною інформацією, дуже чіткою, Росія зацікавлена в розпаленні війни на Близькому Сході, щоб нове джерело болю та страждань послабило світову єдність, додало розколів та протиріччі. Цим допомогло Росії знищувати свободу в Європі. Ми бачимо, як російські пропагандисти зловтішаються. Бачимо, як іранські друзі Москви цілком відверто підставляють плече тим, хто напав на Ізраїль. Тим часом генсек ООН закликав бойовиків Хамасу звільнити всіх заручників у Газі. Про це він написав у своєму твіттері. Мирні люди мають бути захищені завжди. Міжнародне гуманітарне право необхідно поважати та підтримувати. Та навряд чи бойовики Хамасу знайомі із такими поняттями, як гуманність. Представники армії оборони Ізраїлю заявляють, що під час нападу терористи не лише вбивали безневинних жінок та дітей, а й знущалися над тілами померлих. Наприклад, відрізали голови немовлят. Із зрозумілих міркувань ми не станемо показувати ці жахливі кадри. Як відомо, бойовики Хамас утримують у Газі до 150 заручників, викрадених з Ізраїлю. Переважно це жінки та діти. Студія. Дякую, колего. Закидав гранатами та підпалив тіла. Так, командир добровольчого батальйону з Башкирії знищив свідків вбивства військовослужбовця. А потім своїх же мертвих жертв звинуватив у дезертирстві. Про історію добровольців із батальйону з красномовною назвою «Ватан» та як росіяни планують полювати на росіян, які ховаються під статусом «релоканти», розповість Оля Максимова. Привіт, тобі слово! Привіт, Богдане. Почну просто з таки карколомної історії про добровольців з Башкирії. Трьох військових з батальйону під назвою «Ватан», яких кілька місяців розшукували в усіх прикордонних з Україною областях, знайшли мертвими. А причому фрагменти їхніх тіл лежали в лісосмузі неподалік від частини розташування, з якої вони начебто втекли. Яка передісторія? У серпні росіяни оголосили у розшук трьох контрактників артилерійської батареї, яка воювала на Луганщині. Їх звинувачували у скоєнні вбивства такого собі артиста, командира інженерної розвідки. Ніяких подробиць, окрім того, що сталося це неподалік Старобільська, росіяни не розкривали. Але судячи з відео, яке записав їхній командир, все відбувалося по п'яні. Я знаходжусь в розположенні артилерійської бригади 385. Предупреждав ребят, що де сухой закон, там дольше живуть. Предупреждал, что вот эта бухара, она закончится, она приведет или к большому, или к малому злу. К сожалению, меня не послушались, совершилось преступление. И преступление раскрыто, убийцы найдены, некоторые из них в бегах находятся, да. Власне, цей командир з позивним «Самурай» і оголосив трійцю у розшук. Що ж насправді виявилось через кілька місяців? Так це те, що артиста вбив саме самурай, а опісля іще трьох військових свідків. Як повідомляють родичі загиблих, військовослужбовців закидали гранатами, а потім ще й підпалили. Свідчення проти командира, який зараз затриманий і знаходиться у СІЗО Луганщини, дав його водій. Також затриманий. До речі, ось які слова він адресував родичам служивих Ватана, допоки мертві вважались втікачами. Я сохранив ваших близьких, мужей, отців, родних від противника, але не зміг сохранити
от врагов внутри отряда, которые оказали неоценимую услугу противнику, неоценимую услугу. За это, наверное, большие деньги бы заплатил противник. А это произошло по вине тех, которые ставят алкоголь превыше всего, превыше боевых товарищей, превыше командира, превыше Родины, превыше армии. Вот поэтому это случилось. До свидания. Всем добра. Тим часом краснодарський депутат Владислав Граф Колєснік розкритикував коміка Сліпакова за підтримку в соцмережах Ізраїлю. Після вторгнення Росії в Україну останній релокувався до землі обітованої і природньо підтримав дії ізраїльських військових публічно. За що отримав ось таке побажання від депутата. Наша родина растила и воспитывала Семена, дала ему образование, а когда началось СВО, он уехал в Израиль. Если ты трус и сбежал, так засунь язык в одно место и умри в тишине. До речі, у коментарях росіяни розносять усіх своїх співвітчизників, навіть тих, хто виступає за дії Росії за кордоном. Мовляв, якщо росіянин, живи у Росії і не користуйся благами недружніх країн. Не знаю, чи повертатимуть росіян у Росію, але от депутат Держдуми Султан Хамзаєв запропонував визначити на рівні закону термін «недружні релоканти» та попрацювати над санкціями по відношенню до таких громадян. І наостанок миле відео із навчань російських пожежних. Тут мені додати нічого. Бойове розвертування пожежного з поїзда. Нормативу приступіть. Такі справи, Богдане. Дякую, Олю. А СБУ зібрала докази держзради Діани Панченко, колишньої телеведучої, що працювала на телеканалах Віктора Медведчука. Їй висунуто нове звинувачення в держзраді за підтримку збройної агресії РФ проти України. З жовтня 2022 року і донині Панченко за вказівкою з Москви сприяє воєнно-політичному керівництву РФ в підривній діяльності проти України. Йдеться в заяві СБУ. І далі ще про одного зрадника. Він був членом нацистської організації, а згодом назвав себе борцем з нацизмом і фашизмом. Працював Дідом Морозом за викликом, а потім став депутатом. Павло Губарєв, чого досяг і де зрештою опинився цей покидьок. Далі в сюжеті. Він називає себе борцем з нацизмом в Україні і є яскравим представником «руского міра». Колишній самопроголошений губернатор ДНР Павло Губарєв впевнений, перемога Росії вже не за горами. У нас немає ненависті там, к українцям, у нас нету такого явления. Да? Если же пообщаешься там, то это вот звериная ненависть и такая бесовщина. Не знаю, то есть как там, нам же и ужиться надо будет потом после нашей победы. Там, не вырезать их же, там, не геноцидить там же, это все. От тільки складно зрозуміти, як можна боротися з фашизмом, якщо ти сам був членом профашистської організації. На цьому фото – зібрання неонацистської організації «Руське національне єдинство». 16-річний Паша Губарєв сидить з-поміж однодумців. Про ті часи самопроголошений губернатор говорив так. Русское национальное единство вызывает у нас лишь искреннюю благодарность. Без тех сборов не было бы нынешнего Павла Губарєва, народного губернатора Донбасса. Свастика, зігування в привітаннях. Одним словом, справжній борець з нацизмом та фашизмом. Придется перевоспитывать, кого-то там через лагеря протаскивать. Там. Но для этого нужно победить для начала. Победить любой ценой, это уничтожить столько людей, сколько нужно. Вбити стільки, скільки потрібно. Справжній гуманіст. Губарєв народився у місті Северодонецьк у звичайній робітничій сім'ї. Був відмінником у школі, закінчив історичний факультет Донецького національного університету і навіть навчався у Харківському регіональному інституті Національна академія при президенті України за спеціальністю державне управління. Але незважаючи на успіхи у навчанні, Губарєв мав проблеми з законом через свої проросійські погляди.
1999 році він був допитаний у СБУ через розклеювання листівок від тієї ж таки неонацистської організації «Руське національне єдинство». А вже у 2006 році, сховав неонацистську нашивку, молодий фашист Губарєв став депутатом Куйбишевської районної ради від блоку Наталії Вітренко. Власть захватили не нацист. Навеки з Росією! Навеки з Росією! Але тоді з політичною кар'єрою не сталося. Чи то мало влади, чи то мало грошей, чи то мало боротьби з нацизмом. І Павло у пошуку себе подався у бізнес. Чтобы Дедушка Мороз прийшов к вам вовремя, закажіть його зарані. Лучше візьміть мобільний телефон і зробіть це прямо зараз. Неонацист, колишній депутат та майбутній самопроголошений народний депутат став Дідом Морозом за викликом. У той час його турбували не питання неонацизму в Україні, а більш приземлені проблеми. Ціни ростуть, ми закупаємо на костюми, ми покупаємо услугу пошива костюмів, ми оплачуємо транспорт, от, це, ну і плюс інфляція. Але схоже, що бізнес не приносив Губарєву очікуваних надприбутків. Під час Революції Гідності в 2014 році хвиля проросійських мітингів винесла Губарєва у так звані «донбаські еліти». Його обрали народним губернатором ДНР. Він нарешті отримав омріяну владу. Ми народ, ми не дозволимо, щоб в Донецькій області встановилось пряме олігархічне правління, нав'язане нам із Києва. Я прав? Його дружина Катерина стала депутатом в так званій ДНР, а потім аж міністром закордонних справ самопроголошеної республіки. Там принесли дуже багато цвітів, це було теж дуже приємно, тому що, чесно говоря, я навіть забула, що 8 марта. В березні 2014 року він зустрівся знову з СБУ, але тоді його вже заарештували. Йому інкримінували державну зраду. Менше ніж за два місяці його обміняли на двох офіцерів Альфи. Я носитель мислі великой, не могу умереть. З початком повномасштабного вторгнення Губарєв пішов на фронт, а його дружина переїхала в Херсон і стала заступником голови проросійської військової адміністрації. Наприкінці жовтня 2022-го з'явилася інформація, що Катерина Губарєва, заступник гауляйтера Сальда, загинула у ДТП у Криму. Нібито вона потрапила у аварію разом зі своїм водієм. Їх обох доправили у лікарню, де вона і померла. Правда це чи ні, наразі достеменно невідомо. Але повернемося до самого екс-нациста та Діда Мороза Павла Губарєва. Ще на початку повномасштабного вторгнення РФ він воював на боці окупантів, навідником зенітної установки. Ми вас уб'ємо. Уб'ємо, скільки потрібно. Уб'ємо мільйон, 5 мільйонів. Хоч всіх істребимо. Поки ви не поймете, що ви біснувати і вам треба лічитися. Але зрозумівши, що на війні можуть вбити, Губарєв з реального фронту перемістився до віртуального, став членом клуба розсерджених патріотів. У червні був затриманий, але вже російськими силовиками, за одиночний пікет у підтримку лідера клубу російського терориста Стрілкова Гіркіна, якого Кремль, ревнуючи до його популярності, звинуватив у екстремізмі. Хто арестований? Павел Дубов. Нацист, депутат, самопроголошений губернатор, військовий і навіть Дід Мороз. Де тільки себе не випробовував Павло Губарєв, аби отримати владу і гроші. В результаті опинився і без влади, і без грошей. Натомість став ходячим прикладом того, що зрада до добра не доводить.